Вітаю, Blade Brothers Knives. Сьогодні ми знімаємо порівняльний тест трьох ножів. Після нашого порівняння ножів Ярл та Мора в коментарях точилася дискусія, чи адекватне це порівняння, чи треба було взяти інші ножі. Ще раз кажу, ми брали ті ножі, які зазвичай люди носять для самооборони. І тим не менше, один із наших читачів запропонував надати ніж свій, це Мора Гарбер, для порівняння його знову ж таки з Ярлом. Це ніж вже з іншої цінової категорії, він коштує щось в районі 2,5 тисяч гривень. Це вже нержавійка, товщина 3, здається, тут з половиною міліметра, тобто він товщий, він масивніший, більш важкий, знову ж таки нержавійка. І це, типу, більш адекватне порівняння. Без питань, ми йдемо на зустріч вам і зробимо порівняльні тести з нашими ножами Ярл. Чорний, звичайний Ярл преміум. Трохи розкажу про них. Ще раз, це сталь 65G, полімерне покриття, товщина металу 5 мм, загалом ТТХ ми зараз покажемо. Чорний, звичайний Ярл преміум. Трохи розкажу про них. Ще раз, це сталь 65G, полімерне покриття, товщина металу 5 мм, загалом ТТХ ми зараз покажемо. Оцей ніж, це Ярл, найперший Ярл нашої преміумної серії. Зазвичай, коли ми випробуємо нову сталь, ми використовуємо саме Ярл як один із найбільш таких ЄДЦ-шних, утилітарних ножів для того, щоб просто зробити першу якусь версію ножа і спробувати його в усьому, в побуті, на тестах, там постригати якісь гілочки. Отже, це найперший наш преміумний ніж, це сталь К110 від Böhler Uddenholm. Як бачимо, він йому років вже, я чесно кажучи, не скажу, 3 чи 4, мабуть. Він уже, бачите, трохи потемнів. Ми не стали його там нічого затирати, полірувати. Підточили просто таким, яким він мусить бути, коли йде на продаж. Сам клинок ми нічого з ним не робили, тобто так і лишили, щоб було видно, що це наш, що він старий, що це вже якби йому кілька років. Це наші перші експерименти з мікартою. Тут якась мікарта непроста, вона тканина закомпонована там з якимось стекловолокном, я не впевнений. Але отакий ніж, тим не менш, це нержавійка, напівнержавійка, К110. І цікаво буде подивитися різницю між цими двома ножами і порівняти їх з Морою. От чохол. Чохол у нас ще старої моделі, кліпса ще не з'ємна. Як бачимо, за ці 4 роки вона у мене не зламалася, досі все тримається. Про чохли я розказую до того, що вони сконструйовані таким чином, щоб їх було зручно носити з собою в місті, як я зазвичай це показую, на поясі, під футболкою чи під одягом. І такий спосіб носіння дозволяє миттєво цей ніж вийняти в случаї якогось конфлікту. І це дуже важливо, бо якщо в тебе ніж десь на дні сумки чи в машині, то він тобі нічим не допоможе. Це одна з найважливіших характеристик ножа для самооборони – швидкість його діставання. Отже, тепер подивимося на Мору. Перше, що мене збентежило в Морі – це чохол. Я просто не розумію, як його носити. Тут немає ніяких спеціальних кріплень. Може, вони там відламались чи були зняті. Я, чесно кажучи, не розумію, в принципі, як його носити. Навіть там не для самооборони, просто як його чіпляти там, наприклад, на пояс. Тут є такий кльовий фіксатор, це якась тканина,
міцна, прикльопана двома закльопками, тут кнопочку, і завдяки їй ніж не випаде, це совершенно точно, він не випаде з чохла. На відміну від попереднього тесту, якщо пам'ятаєте, то там мура взагалі не трималася в чохлі. Мабуть, і ця не буде триматися, якщо зняти... Якщо зняти запобіжник, ця теж не тримається. Далі тут, я не знаю, тут є дірочки для того, щоб стікала вода, якщо вона туди потрапить. Тут все, в принципі, продумане, сама конструкція міцна і приємна на дотик у нас в руці. Але як його вішати, куди його чіпляти, як його носити? Просто, щоб він валявся в рюкзаку? Ну, а до чого тоді тут якісь ЄДЦ? Речі, там питання ці всі самооборонні. Ну, цей ніж просто з конструкцією чохла, він не підходить для щоденного носіння і в умовах місті, і тим більше для якихось там самооборон. Але тим не менш ми порівняємо порізи там різним чином, перевіримо укол, ну, цікаво. І сам ніж ще я хочу розглянути. Тут слісарка така досить груба, ми покажемо його детальніше, ну, видно, що тут, ну, не дуже його виполірували. Але що мене насправді збентежило, це те, що не заторцовані ці кути. От вони реально гострі, якщо тут трохи сильніше нажати, то, мабуть, можна і порізатись. Я, ну, дуже неприємно на дотик, на відчуття. І це просто травмонебезпечне. Я не знаю, ну, наче серйозна контора, чому вони так роблять. Зробили. Може, це якийсь недоділений нож. Я не впевнений. Тут є склобій. В принципі, саме руків'я нормально, молотковим хватом його чудово тримати. Там, в принципі, таким хватом нормально. Але нашим хватом, який ми використовуємо в українському ножовому бою, ще він називається викруткою, коли руків'я впирається в долоню, його абсолютно точно не можна тримати. Бо тут та сама проблема з кутами. Вони гострі. Коли ти тримаєш ніж таким чином, він просто, ну, робить тобі неприємно. Якщо це буде трохи сильніший якийсь нажим, то він, ну, просто, мабуть, поріже. У мене ладошку трошки поцарапав. В общем, на мій погляд, це трошки травмонебезпечно. В общем, про чохли ми поговорили. На мій погляд, ніж абсолютно не готовий до щоденного носіння. Можливо, ми тут зараз поговорили, можливо, тут був якесь кріплення, яке там власник ножа зняв. Я не знаю цього. Ну, тоді, ну, в общем, він приїхав отаким. Насправді, хто знає, як його носити з собою. Крім того, щоб кинути в рюкзак, я не бачу. Але, тим не менш, перейдемо безпосередньо до ножів. Три ножа. Зараз ми перевіримо початкову їх гостроту. Я кілька днів, там, тиждень тому питав, робив опитування на Фейсбуці, чи варто нам гострити ножі перед тестами, ну, перед порівняльними тестами. Більшість висказали за те, що треба, щоб ніж був саме такий, яким його отримує покупець. Тобто наші ножі ми надаємо, ну, в тому стані, який він є. Я зазвичай просто заходжу на склад, беру перший ніж з коробки і тестую. Тобто це стандартна для нас гострота. Мору ми, відповідно, вирішили теж не точити. Тобто вона є така, якою мені її прислали. На перший погляд, вона тут, якщо використовувалася, то не дуже інтенсивно. Тобто ріжуча кромка не пошкоджена. Плюс, ну, чесно кажучи, я не впевнений, щоб ми витримали саме цю геометрію під воду. Щоб ми б заточили саме так, як це роблять у них на заводі. Відповідно, тест буде максимально автентичний. Перевіримо гостроту ножа на папері. Ніж, чесно кажучи, бумагу ріже важко. Тобто мені треба акуратно наживити і повільно вести,
І, в принципі, якщо близько подивитися, видно, що він її жує потроху. Тобто, ну, не можна сказати, що ним можна там голитися. Нельзя ним голитися. Тобто, в цілому ніж гострий, але це не бритвена заточка, скажімо так. Перевіримо наш чорний. І наш скашки преміумний. Преміумний ріже от по відчуттям. Преміумний за відчуттями ріже найкраще, ну саме папір. Тобто, ну, як я вже казав, це наша стандартна заточка, товщина тут у кашки менша, тут, якщо я не помиляюсь, ті самі 3,5 мм. Так, так і є, 3,5. Тут п'ятірка. Що ж, перейдемо до динамічного різу. Різати макет кінцівки ми будемо технікою стандартного нашого косого реверсу. Тобто, отак, тут є певний нюанс. Хват в ярлах ми будемо використовувати наш звичайний, той, що ми практикуємо на наших тренуваннях. Мору таким чином я не можу взяти, як я вже казав, із-за цього гострого кута. Відповідно, я її буду тримати так званим фехтувальним хватом, таким опором великого пальця по стороні обуху. Такий хват зазвичай використовують, наприклад, у філіппінських бойових мистецтвах. На мій погляд, як показала практика, він дуже сильно залежить від великого пальця. Тобто, якщо там палець, наприклад, травмований або сам по собі є сильний, то опор буде слабкий і, відповідно, ніж може прогибатися в момент порізу в цей бік. Але я думаю, що на цей раз це не зіграє якоїсь такої вирішальної ролі, палець у мене не травмований, то зараз будемо різати. Спершу ріжемо морою таким ось хватом. Ріжемо морою, різати я буду спочатку морою ось десь на цьому рівні, потім чорним ярлом десь отут і наостанок преміумним ярлом десь в цей район. Що ж, спробуємо. Дивимось жировий слід. Перший поріз виявився якимось невдалим. Тут самим кінчиком бачите жировий слід і відповідно прорізав він зовсім-зовсім не глибоко, навіть десь на півфаланги. Тобто зовсім маленький поріз. Я хочу сказати, що цього разу ми на макеті кінцівки зробили подвійний шар футболок. Тобто, ну, не подвійний, а четверо сложили. Тобто тут 4 шара товщині зазвичай. Проте це, я гадаю, що це може я використовував незвичний для мене хват, тому поріз вийшов такий слабкий. Зараз ми вріжемо ще раз. Друга спроба порізу морей. Зараз спробую врізати сильніше. Дивимося результат. І ось результат. Я цього разу прийшов, це зовсім точно, прийшов десь серединою клинка, я це просто відчув, тобто удар був. Але дивимось зараз на результат. Ніж прорізав футболку, прорізав умовну шкіру і зробив невеличкий поріз, ну, цього разу на фалангу. Ось так ось глибина. Він получився, ну, коротенький, ось звідси, ось такий от поріз. Жировий слід після другого порізу. Ось видно, що він вже трошки зайшов глибше. Вочевидь, прийшов клинок десь оцим місцем, прорізав тканину і почав заглиблюватися в м'ясо десь з цього частини клинка. Ну, тобто, зовсім трошки він вліз. Перший раз взагалі він там менше був, другий глибше, але все одно бачив не сильно. При тому, я впевнений, що я прийшов на м'ясо середини клинка.
Тестуємо поріз ножа Ярл. Перші порізи на морі ми трохи відклеїли скотчем. Зараз я ріжу в центр. І ріжу вже нашою технікою. Тобто руків'я опирається через всю долоню. От таким чином. Ви це чули? Ніж стукнув в палку. Тобто, я гадаю, що він прорізав повністю нас. Але дивимося на результат. Жировий слід, як бачимо, починається ось тут, десь на сантиметр півтора вище початку різальної кромки. І ось весь ніж отак ось зайшов у м'ясо. Видно шматочки там футболки, жиру. Зараз дивимося на сам поріз. Отже, дивимося результат порізу Ярла. Оце перший мора, оце другий мора. Ми їх заклеїли, щоб м'ясо не рухалося і не впливало на інші порізи. Футболка розрізана, шари розрізані. І пішов ось такий довгий, ось початок. І ось до самої палки, от ось з... Ну це він, мабуть... Не, це він сюди зайшов і почав заглиблюватись. Десь на середині ось він зайшов в м'ясо і зупинився на палки і пішов розрізати далі. Тобто пів порізу це йде вже безпосередньо по кістці і я відчуваю, там є зарубинка. Тобто він прорізав саму деревину. Поріз глибокий, ну тобто власне на всю товщину м'яса. До самої умовної нашої кістки. Довгий, сильний поріз. Чорний Ярл. Тест різу ножа Ярла з К110. Ніж тонший, ніж наш чорний, 3,5 мм. Товщина клинка. Геометрія абсолютно ідентична. Можливо, різ буде сильніший завдяки тому, що ніж більш тонкий. А можливо, навпаки, завдяки тому, що він має не таку масу, може навпаки різ буде слабший. При цьому К110 за відгуками, вона ріже краще, ніж углеродка 65. Ну, зараз подивимось. Так, дивимось жировий слід. Звук, якщо ви чули, був так само звук удара клинка по дереву. Зараз дивимося результат. Жировий слід, як бачимо, заліз, ніж заліз глибше в м'ясо, далі тут буквально десь пів сантиметра, ну до сантиметра від початку ріжучої кромки. Тобто він зайшов далі, ніж Ярл чорний. Ось повністю видно жировий слід, шматочки жиру, футболки на ньому. Дивимося результат порізу. Так, результат порізу Ярлом з К10. Футболка, умовна шкіра розрізана. Поріз дуже довгий. Ну, за довжиною він приблизно такий самий, як і від чорного Ярла. Ні, трохи довше. Ось тут він починається, це чорний Ярл, і ось тут закінчується. Тут він більший. Тобто по довжині більший і на палку він прийшов раніше. Ну і там теж відчувається заруба. Ось розпанахав м'ясо, все. А ні. Ні, от видно, що розрізав до самої палки. В общем, розвалив м'ясо навпіл. Гадаю, щоб повністю протестувати ріжучі якості цих ножів, треба брати більший шматок м'яса для того, щоб клинок заходив туди повністю. Тобто цей він просто розвалив навпіл. Будемо розбирати макет, там може ще знімемо. Ще один тест, який я собі придумав по картонній такій трубі. Це труба, яка використовується у швейній промисловості. На неї наматують тканини. От ми такі витягнули трубки і будемо тестувати на них поріз. Подивимося, просто що з цього вийде. Сама вона досить плотна така, її ось важко стискати пальцями, картон плотний,
Сам по собі картон така доволі жорстка штука, абразивна, вона збиває заточку, і зараз цікаво, як всі тренажа справляться. Знімати будемо тут без якихось дублів, переді мною лежать ці ножі, я буду їх брати. Вліжу спочатку ближче до низу аморою, потім чорним ярлом, потім ярлом СК 110. Вже мора. Ладно, лічимо і далі дивимося результати. Добре, дивимося результати. Дивимося, оце перший поріз, це мора. От видно, що мора отут, це початок порізу, тут вона просто пром'яла картон. І далі якось горем пополам, отут з заминами прорізали його. Проріз короткий. Ну, оскільки там трубка, там порожнеча всередині, то якби глибину поріза ми не побачимо, будемо оцінювати лише довжину. Поріз короткий. Оцей другий поріз, це поріз ярла. Він майже розрубав її зовсім. Мабуть, просто не вистачило довжини клинка. Ось тут він прийшов, і як бачимо, ну це я вже надламав, як бачимо, прийшов він чисто. Тут чистий зріз, чистий йде. І ось тут уже щось він почав наджовувати, десь надірвав, мабуть, уже просто від самого удару. Поріз довгий, сильним, як бачимо. Нормально. Оце результат порізу ярлом з К110. Як бачимо, тут абсолютно зовсім чистий поріз. Він не дуже довгий, але я гадаю, що це тому, що сама ця конструкція зіграла на оцій майже відрізаній частині. Мабуть, спробуємо зараз врізати ще раз. Друга спроба порізом преміумним ярлом картонної трубки. Дивимось. Як бачимо, результат ідентичний. Дуже чистий поріз, але відносно короткий. Відповідно, те, що у нас з іншого боку там вже була надрубана трубка, не грає ролі, ніж картон ріже от саме так. Заради чистоти експерименту зробимо ще один контрольний поріз картонної трубки «Мора». Знову ж таки, короткий, але вже це більш чистий поріз, бо, мабуть, це тому, що я більше намагався протягнути лезом і чистіше врізати. Але все одно, ну, я не впевнений навіть, що картон там повністю прорізаний. Щось там наче є, але явно не по всій довжині. Тобто, ну, динамічний поріз слабенький у море, слабенький. Тесту кола в картонний кубик ножем морою, як я вже казав, тримати його нашим звичним хватом незручно, то ми тримаємо ось таким. Як ми вже з'ясували в попередніх відео, при такому уколі ніж використовує оцю, цей елемент фронтальної різаної кромки для того, щоб краще залізти. Тобто у море тут є певна перевага. Ну, зараз побачимо. Ось так увійшов ніж, досить глибоко, увійшов легко, за відчуттями приємно, чесно кажучи, ну, не відчув якогось спротиву, вбив туди ножика, нормально. Зараз чорний ярл, 65 Г сталь, і я буду використовувати наш звичний хват. В принципі, десь на ту саму довжину, враховуючи, що він більш товстий. Зайшов і зайшов, не відчув я якогось спротиву. Раз, витягну. І ніж ярл зі сталі К110, також 3,5 мм товщина.
О, цей летів майже повністю. Бачимо. Тобто на укол цей зайшов краще за всіх. Вже ми розібрали макет кінцівки і хочу показати безпосередньо на м'ясі силу порізу. Оце ось поріз перший, зроблений морою. Бачите, зовсім невеличкий. Оце вже наша друга спроба, вона відносно більша, але зовсім теж. Навіть я гадаю, що якщо б це, ну такий поріз можна пережити, я гадаю, без проблем. Ось оцей поріз, це поріз чорним ярлом. Він розвалив м'ясо навпіл, навіть трошки більше. Ну, сильний поріз, що тут сказати. І ось оце поріз ярлом з К110. Він довший, як бачимо. Бачимо? Довший, бо тут просто шматок м'яса більший, ніж на чорному ярлі. Довший, глибший і сильніший. Чому так? Я не можу зараз сказати. Треба це питання досліджувати, що саме більше впливає на силу порізу. Маса ножа, товщина клинка, можливо, якось полімерне покриття, а тут от поліровка, можливо, це якось впливає на ріст. Ну, величина, різниця, як бачимо, тут не дуже суттєва. Тим не менш вона є. Чому так? Ми якось це питання дослідимо в наступних якихось роликах. Але принаймні наразі ми бачимо, що динамічний різ по чомусь м'якому, наприклад, м'ясі, у морі, ну, зовсім нікудишній. Переходимо до фудблогінгу і зараз тестуємо ножі в побутових умовах. Ріжемо м'ясо на шашличок. М'ясо мора ріже абсолютно без проблем. Тепер переходимо до наступного ножа, чорний ярл. Гадаю, в принципі, що з ним теж не виникне проблем, бо, як вже із попередніх тестів, ми бачимо, що будь-який гострий ріж в статичному положенні на столі ріже м'ясо дуже добре. Ще жодного ножа не бачив, який би не різав м'ясо. Преміумний ярл К110 ріже м'ясо. В принципі, результат трохи передбачуваний. Отже, всі три ножа однаково добре м'ясо ріжуть. Ріжемо цибулю, ніж мора. Трохи щось косо він пішов. За відчуттями ріже він не дуже добре, не знаю чому, гадаю, тому що тут короткий спуск, далі починається вже товща основного клинку. Відповідно, він легко заходить на глибину спуску і далі вже доводиться його, і бачите, ось зріз сам він косий, цей клинок з'їхав так, хоча це ж цибуля, це ж не якийсь там твердий матеріал, от воно ріже криво-косо, саме завдяки тому, що короткий спуск. Спробуємо зараз ярл. Ярл цей товще, але спуск у нього принаймні, гадаю, вдвічі довший. Відповідно, думаю, що різати він буде цибульку трошки краще. І це відбувається, як бачимо, рівніше, не дивлячись на те, що ніж суттєво більш товстий. Відповідно, гадаю, що зараз результат на ярлі з К110, який товший, тонший, за товщиною він приблизно десь однаковий з морою, але спуск в нього вдвічі вищий. Відповідно, цей мусить різати взагалі добре. Ну, так і є. За відчуттями дуже зручно різати, дуже легко це відбувається. В цьому я не майстер якихось нарізання продуктів.
Ріжу, як умію. Да, в різі цибулі однозначно преміумний ярл краще. Легше гризе, легше ріже. Такі справи. Зараз тестуємо ножі на ківі. Минулого разу мені тест ківі сподобався тим, що ківі воно м'яке і зрізати з нього шкірку акуратно дійсно не так просто. Ніж для цього мусить різати дійсно добре. Відповідно, зараз подивимося. Спершу мора. Мора не хоче... О, заліз, але заліз, я порізав всі на ківі. От, вийшов на шкірку відносно тоненько. Чесно кажучи, ріже, от на м'яку частину ми попали, взагалі тут він давить просто ківі. От тут взагалі м'яка частина, і ніж не хоче різати, він давить просто, от бачите, вилазять ці шматочки ківіці. Там, де потрібний делікатний поріз, мора, схоже, не справляється. Тут більш тверде, тут більш вона краще, все тут зав'язла. От я зрізав, блін, половину. От бачите, така каша у нас вийшла. Делікатний різ, схоже, це не сильна сторона мори. Спробуємо ніж інший. Спробуємо прямо на цьому ж ківі яру. І ярлик одразу починає нам акуратно брити ківі. Тут вже воно в мене розлазиться в пальцях. Я візьму наступне. От він акуратно зразу пішов різати. Нічого, бачите, не прим'яв. Чик дуже зручно і легко пішов. Оп. Дуже швидко половину ківі ми обчистили. Давайте зразу перейдемо на ярл. Відповідно, цей ярл як більш тонкий, він мусить чистити, мабуть, найкраще. Чик я легенько тяну. І він зрізає. В принципі, не дуже відчутно різниці між чорним ярлом та цим. Ну, акуратненько. В будь-якому випадку ківі в мене 3. Зараз ще по черзі спробую почистити. Я не знаю, як у вас, в мене вже слинки течуть. Хочеться це все вгризти. Ну, зажувала, сразу зажувала шкірку. Це зусиль доводиться докладати більше. Не в тому плані, що фізичних зусиль, а уваги. Треба різати акуратніше. Ну, тим не менш, почистили. Просто морою робити це складніше. Що, я піду маринувати це все, і ми переходимо до тестів, перейдемо до тестів на вулиці, вже там будемо ковиряти якийсь пеньок, постругаємо гілочки. Цих тестів, як бачимо, динамічний поріз однозначно краще у ярлів. Є безперечно якісь нюанси, є різниця між там преміумним ярлом і звичайним 65G, обумовлено це там чи товщиною, чи там покриттям і поліровкою, наразі важко сказати, але однозначно, що ножі ріжуть в динаміці краще. Хочу також зауважити, що тест, який ми робимо по макету кінцівки, він статичний. Тобто цим ми тестуємо перш за все різальну здатність самого ножа. Якщо ми говоримо про конфлікт, то ця кінцівка швидше за все буде рухатися, і влучити по ній буде значно складніше. Влучити, а значить і прорізати. Відповідно, мора, яка ледве врізала кінцівку статичну, я не вірю в те, що вона якось достойно вразить суперника, який буде вас лупити. І не захоче, щоб ви його врізали.
Я не думаю, що Мора з цим справиться. Укол, як бачимо, всі три ножа зробили добрячий. В принципі, це не дивно, бо будь-який укол – це дуже, дуже легке, легкий тест. Будь-який ніж, в принципі, пробиває, має сильну пробивну властивість на укол. Цікавий тест по картонній трубі. Як бачимо, найкраще показав себе Ярл, мабуть, скомбінувавши тут і гостроту, і спуски, геометрію спусків, і вагу самого ножа. Причому я хочу сказати, що Мора ця, вона найважчий і найбільший ніж з цих. Тобто два Ярла, вони ідентичні за геометрію, різниця лише в товщині. Цей більший і, відповідно, важчий. При цьому різав він в динаміці найгірше. В побуті м'ясо ріжуть і те, і інше. Цибулю, в принципі, якщо вам не треба якісь там нарізати пір'їнки з цибулини, то справиться. Для делікатних робіт Мора вимагає додаткової якоїсь уваги. Але, в принципі, як бачимо, Ківі теж почистила. З ярлами взагалі ніяких проблем немає. Перейдемо до тестів на природі. Польові тести наших ножів, порівняння Мора Ярл з 65G сталі і з К110. Зараз спробуємо, ми знайшли тут три олівця, огризки, зараз ми їх спробуємо застружити. Не те, щоб це був сильно польовий тест, але раз вже ми знайшли олівці, то чому би їх не загострити? Мора сильно великими такими лаптями знімає стружку з олівця. Треба працювати дуже обережно. Не виходить так, щоб тонесенько. Ну, може, в мене руки криві, безумовно. Є такий, мабуть, фактор. Ну, тим не менш, ось щось ми загострили. За відчуттями не дуже зручно. Ну, чесно кажучи, як бачимо, не дуже акуратно він нагострений. Давайте спробуємо Ярл 65G і наступний олівець. Ярл ріже чудово, дуже легко. Можна знімати потроху. І навіть моїми кривими руками це робити, як бачимо, можна. Все, це відбулося швидше і трошки, на мій погляд, більш акуратно. І Ярл з К110 сталі. Ну, в принципі, те саме, той самий Ярл. Все. Карандашик гострий. Все. Бачимо, ярлами обидвими вийшло швидше і по відчуттям приємніше. Що ж, давайте тепер поколупаємо цей пеньок. Почнемо пенькові роботи з Мори. Як бачимо, колупає вона чудово. З кінчиком нічого не трапилось, хоча я не розумію, що може при такому зведенні з ним трапитись. Єдине, що бачите, зразу вискочило. Зазвичай при триманні зворотним хватом є такий собі запобіжник, щоб рука не з'їхала, ти сам не порізався, притримувати великим пальцем зверху. Тут цього неможливо робити, як я вже казав, ці торці, вони гострі. Це просто, ну, окрім того, що неприємно, ще можна просто порізати собі палець. То, якби, таким чином не запобігнеш з Морою. Давайте спробуємо ярли. Чорний. Тут, як бачимо, все виходить чудово. До речі, руків'я тут менше. З одного боку, ну, Мора, вочевидь, буде зручніше для більшої руки,
З іншої, ну, ми ж задумували цей ножик якраз такий, щоб він був компактний. Ну що, кінчик цілий, покриття, бачите, покриття на місці, це деревина, ну як і минулого разу все. Спробуємо К110. От я зараз б'ю доволі сильно і реально цей палець, він, ну, тормозить руку. Тобто я гадаю, що це досить важлива така штука, що можна з самого себе страхувати. Ну, знову ж таки, кінчик цілий. О, пеньок поковиряли. Зараз спробуємо постругати кілок. Для цього у нас є такий спецзасіб веточка. Давайте з мори і почнемо традицію. Гризе дерево, вона просто огонь. На мій погляд, я не вмію працювати з деревиною, я там не займаюся різьблярством якимсь, чи, ну, я взагалі рідко виходжу в походи. Тобто я не знаю, хороший це показник чи поганий. На мої власні відчуття ріже, ну, стругає дуже добре. І ми зараз просто порівняємо, наскільки легко це буде робити у порівнянні, саме у порівнянні з ярлом. Ну, коротше, все чудово. В строганні кілка у морі все виходить. Це чорний ярл. В принципі, ну, точно так. Я не відчуваю якихось там надважких зусиль при строганні цього кілка ярлом. Так само він чудово стругає. Хоч таким хватом молотковим, хоч з упором пальця. Пробуємо цей. Ось тут був сучок такий, і я його зрізав. З певними зусиллями, але досить, в принципі, легко. Не знаю, що сказати. Я не відчуваю великої різниці. Зараз ще мору візьму. Ну, мабуть, морою більше знімається завдяки її розмірам. Довший клинок, більше руків'я, більший упор, відповідно, в руку. І, мабуть, вона таки вигризає все-таки більше деревини. Гадаю, саме за рахунок цього. Підведемо підсумки польовим роботам. Як бачимо, стругає кілок, в принципі, мора краще, сильніше, я гадаю, за рахунок своїх розмірів і коротких, і досить таких потужних спусків. При цьому ярли, в принципі, якщо й поступляються там якомусь силі стругання, то не сильно. Для делікатних робіт ми вчергове впевнились в цьому, як стругали олівець, що це зручніше робити ярлами. Але і мора з цим теж, в принципі, справилась. Пеньок ми колупали. Всі ножі цілі, пеньок поколупаний. Колупанням пенька всі ножі теж справились. Отже, не виявив цей тест ніяких особливих негативних рис у цих ножів. Що ж, підводячи підсумки тесту загалом, хочу сказати, що мора показала себе як нормальний, достойний ніж для якихось важких робіт. Безумовно, в мене викликало подив дві речі. Те, що ніж таким чином оброблений, не заторцовані, не зглажені якимсь чином ці края на клинку. І зовсім я здивований, що те саме є на цьому склобої. Також я не зовсім розумію, як я мушу носити цей ніж. Ну от він, я його закрив, як його чіпляти, куди його. Решта, в принципі, ніж, нормальний ніж для побутових потреб. Ви не зможете використовувати його як засіб оборони, просто тому, що він погано ріже в динаміці. Ну, така правда. Натомість ярли при більш компактних розмірах, по-перше, мають зручні чохли, які можна носити непомітно на поясі і одразу ж ніж дістати. По-друге, вони
динамічний ріст, показали себе дуже добре, дуже сильний поріз. І відповідно, якщо у вас трапиться якась негарна історія, то ярл вам допоможе на відміну від морочки. При цьому ж ярли справилися з усією важкою роботою, якимись побутовими речами, різали м'ясо, цибулю, колупали цей пеньок, різали, стругали кілок, загострилювали олівці, і з цим всім справилися абсолютно не гірше за мору. В принципі, висновки робіть самі. Тобто на цьому, в принципі, питання мори для мене особисто закрите. Більше оглядів з морою ми знімати не будемо. Наступний огляд ми зробимо, мабуть, з глоком, бо глок мені прислали, власне, на тести. Отже, до побачення. З вами Blade Brothers Nice.